Потрощені автівки, пошкоджені комунікації та потужні селеві потоки. Циклон, який вчора обрушився на Керч, яке прогнозувалося, дістався і південного узбережжя. Через руйнівну стихію в Ялті запроваджено режим надзвичайного стану. Знеструмлена значна частина міста, окупаційна влада припинила і водопостачання. Оголошено про евакуацію місцевих жителів. Призупинені маршрути громадського транспорту. На Велику Ялту слідом за сходом півострова впали 2-місячні норми опадів. Річка Водоспадна, яка бере початок на Учансу, полишила береги і пішла трощити все на своєму шляху. Такої повені не було майже століття. Друзья, творится в Ялте какой-то трэш. Это просто Армагеддон. Реально, деревья, смотрите, все, река Водопадная все сметает на своем пути. Берет свое начало на водопаде Учансу. Я не представляю, что там сейчас... Крім виламаних дерев, непереливки і людям, відомо щонайменше про 8 постраждалих. Є і перша жертва стихії – хлопець 1995 року народження. Деякі відчайдухи намагаються перетнути стрімкі річки, на які перетворилися ялтинські вулиці, а когось просто збиває з ніг. Під тиском стихії подекуди провалюються дороги, а кількість потрощених та змитих легковиків ще підраховують. Так вулиця Ломоносова перетворилася на справжній цвинтар автівок. В'їзди до підтопленої Ялти перекрито, автівки скупчилися у багатокілометрові черги. Дорогу закрили, Ялта стоїть. Брудні потоки в Ялті підмили опору системи газопостачання середнього тиску. Без газу залишилося щонайменше 60 абонентів, повідомляють в окупаційному управлінні МНС. А так тепер виглядає міська набережна. Попри те, що бурхливі потоки швидко спадають в море, води тут досі по коліно. А это море. Тимчасового житла потребують понад півсотні людей. Очільниця окупаційної адміністрації Ялти Яніна Павленко каже, що вже приймає заявки на розселення. Відреагував на трагедію також окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. До Ялти цього разу не поїхав, але сподівається на поповнення водосховищ. У нас Ялту подтапливает уже такая же ситуация, видите, как то пусто, то густо на самом деле. Хотя при этом мы за несколько дней получили большой объем воды водохранилища. Загорское водохранилище получило почти 1 миллион кубометров за сутки. И каждый день сейчас еще будут притоки, будут прибавляться. То есть, возможно, как говорится, уйдет проблема, связанная с подачей воды. Хотя Алушинское водохранилище всего 68 тысяч получило. Ну, это вообще катастрофа какая-то. Я еще раз говорю, только с засухой боролись, с наводнением боремся. Ну, тем не менее, наверное, нам такие испытания выпадают. Після руйнівної повені, що накрила півострів останніми днями, вже з понеділка синоптики прогнозують поліпшення погоди та навіть спеку. Владислав Стожук, Заман, АТР. Печаль печальна.